Доброго дня усім. Сьогодні ми поговоримо про те, як виростити іфейон. Іфейон – це багаторічна і невибаглива рослина, дуже мініатюрна і надзвичайно красива. Росте кущиком приблизно у висоту 20-25 см. На кущику формується багато квіточок на кожному стеблі по квіточки поодинокі у вигляді зірочок. Мають по 6 пелюсток, пелюстки ніжних кольорів. Блакитного, фіолетового, білого або рожевого. Цибулинки у ефійона невеликі ось такі. Приблизно в діаметрі сягають 1 см, і вони можуть бути в плівчасті в такій оболонці або без плівчастої оболонки. Садити цибулинки ефейону потрібно, починаючи з середини вересня і протягом жовтня. Також можна садити і ранньою і весною, але все ж таки краще садити на зиму. Садити на глибину 5-6 см, тому що цибулинки невеликого розміру, але з відстаню приблизно 8-10 см, тому що на одному місці вони будуть рости протягом 4-5 років, добре розростатись і для того, щоб їм не було тісно, садити треба трохи вільніше. Отож, садимо на глибину 5-6 см в добре розпушений, удобрений ґрунт. Обов'язково на сонячному місці, і е, може бути в принципі і притінене місце, але обов'язково захищене від вітрів. Е, після того, як ми посадили, е, потрібно на зиму цибулинки замульчувати, тому що і фейон добре росте приблизно до мінус 10 градусів, а далі, щоб йому не загрожували заморозки, краще замульчувати соломою або опалим листям. А навесні як тільки зійде сніг і вже минуть загрози заморозків, мульчу потрібно зняти. І цвіте приблизно з середини квітня і цвіте довго, оскільки на квітконосах формуються подинокі квіточки, вони в'януть, і потім на інших квітконосах поступово формуються нові і нові квіточки. Тому процес цвітіння в фейона дуже довгий, може тривати приблизно до півтора місяця. Перше цвітіння іфайону буде мізерним, але вже на наступний рік, як зараз ви, наприклад, посадите цибулинки, то весною буде цвісти квіточок небагато. Але на наступний рік кущі будуть розростатись, і квіточок буде дуже багато і довго буде цвісти. Цибулинки на одному місці можуть рости протягом 4-5 років, а потім їх обов'язково потрібно розділити дочерні від материнської. І пересаджувати. Найкраще це робити тоді, коли здійснюємо посадку, пересадку разом із посадкою, приблизно у вересні, викопати цибулинки, відділити дочерні цибулинки від материнської і посадити. Весною, коли цибулинки починають проростати, вони потребують поливу. Полив має бути частий, регулярний, але не рясний, тому що якщо рясно поливати, може бути застой води, і тоді цибулинки почнуть гнити. І фейон вирощують не дуже часто, але все ж він починає набирати популярності, тому що за рахунок своєї мініатюрності, ароматності і довгого цвітіння він вартий того, щоб прикрашати вашу клумбу, а також можна вирощувати його і в домашніх в кімнатних умовах.